Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Співачка Онука разом з волонтерами реставрувала свою родинну садибу на Чернігівщині, якій вже понад сотня років. Тепер Ната планує створити там кімнату-музей на честь свого дідуся, а решту облаштувати як житлове приміщення. Так, стоп. Тільки не кажи, що популярна співачка зі своїм не менш відомим чоловіком Євгеном Філатовим і маленьким сином збирається зі столиці переїхати туди? Я нічого не кажу. Ната зараз сама все розповість у нашому наступному сюжеті. Чи правда, що зіркова родина залишає Київ? Знає тільки ЖВЛ. Онука, мама. Ця новина навесні 20-го приголомшила всіх шанувальників знаменитості. Спочатку співачка Ната Жищенко та її коханий Євген Філатов приховували те, що одружилися, а потім до останнього не розповідали, що стануть батьками. Однак сьогодні найзагадковіша пара українського шоу-бізнесу поділиться особистим та познайомить нас зі своїм маленьким енерджайзером Сашком. Саня дуже самостійний. Чому зіркове подружжя не хотіло дітей? Мені здається, що я і зараз child free. Як Євген рятував Нату від депресії? Та куди співачка хоче переїхати? Ексклюзив, який точно вас здивує. Далі у ЖВЛ. Вона – вокалістка та авторка текстів. Він – композитор та саунд-продюсер. У 2013-му цей творчий тандем заснував проект «Онука», який стрімко підкорив серця не лише українських, а й закордонних слухачів. Є. Дихати. Хотіти. А в травні 20-го у Нати Жищенко та Євгена Філатова народився син Сашко. На появу малюка не очікували, здається, не лише шанувальники, а й самі музиканти. Бо завжди марили не батьківством, а творчістю. Ви навіть говорили про те, що не те, що не планували дітей, а ви були за позицією child free. Мені здається, що я і зараз child free. Цьому багато є причин. Це перенаселення планети, тому що я завжди хотіла всиновити дитину. Угу. Можливо, з часом це відбудеться. Потім відповідальність, як виховати в сучасних реаліях людину з великої літери. Женя, а ви цю позицію підтримували стосовно child-free? Або ви хотіли дитину? Ви розумієте, це не був яким таким предметом для розмов постійних. Зараз це... Та, ну як було, давай будемо робити дитину. Я кажу, добре, кидай палити. На цьому всі розмови завершувалися, ну, якщо чесно. А палити таки кинув чи ні? Ні, не кинув. Ні, ну але реально зменшив кількість. Тоді дві смужки на тесті Нату шокували і спантеличили. Вагітність стала для неї справжньою несподіванкою. Якщо чесно, про це навіть так вийшло, що я дізналася в Китаї в турі. Якою була реакція? Істерика і сльози, і Женя реально настільки злякався, думав, що я помираю, напевно. Я не можу почути жодного слова, і в мене досить такий стан був тривожний, так. Але потім, коли вона сказала, я так зрадів. А тепер Ната та Євген кажуть, насправді, попри їхні переживання, батьками бути дуже класно. Маленький Сашко привніс до їхнього насиченого творчого графіку нотку затишку. А вас можна, Ната, назвати такою, знаєте, мамою-квочкою? Думаю, що ні. Я взагалі така... Мені мамою себе досить було складно назвати. Та до батьківства вони ставляться з усією відповідальністю. Сашка виховують без допомоги нянь. Усе самостійно. Зараз, звичайно, коли почалися вже активні такі гастролі, є люди, що допомагають, але це не 100% добова якась така допомога або нагляд. Зараз це нагадує гарячі пиріжки, коли оп, тримай. Ну, я називаю це жонглювати Сашою, тому що тут годинку перебилися мама, тут перебилися папа, тут подруга. Тут сусіди, а такої якоїсь гувернантської підтримки в нас немає. Вони легко розподіляють обов'язки. Так, поки Ната продовжила давати інтерв'ю, татко гуляв із малим. Саня вас покинув. Ага.
Дякую вам, на все добре. Уже без своїх хлопців Ната зізналася, що дитина не стала на заваді творчості. Навпаки, за цей рік вона вже стільки всього встигла. Новий альбом, змінився склад, ми зняли ще 3 відео. Це велике щастя, що так відбулося. Поява Саші вплинула на вашу творчість? Звичайно, вплинула. Ми назвали альбом «Колір», тому що дійсно життя заграло новими барвами. І дійсно альбом особистий, тому що там є своєрідна історія про нас із Женою, про Сашка. Історія кохання Нати з Женою почалася ще 2008-го. Вони познайомилися на вечірці, поїхали кататися на мопеді, а дорогою заїхали до клубу. Тоді співачка-інтроверт саме переживала емоційні гойдалки, часто сумувала і могла розплакатися на рівному місці. Тоді я була маленька дівчинка, дійсно, незважаючи на те, що мені було 23, все одно я відчувала себе років на 16, напевно. І я дійсно дуже часто плакала, але від якихось своїх думок, роздумів. Чи можна сказати, що саме Женя допоміг вам вийти з цього депресивного стану? Так, це так і є. І робота з психологом, і робота із психотерапевтом – це складний такий ланцюг пошуків до одужання. І в результаті все одно Женіна опора, Женін характер і величезне бажання бути з ним поряд – це все цеглинки, які збудували фундамент мого одужання. А ще Ната щиро захоплювалася талантом Євгена. І через 5 років стосунків вони почали співпрацювати. А от на пропозицію руки та серця Євген наважився тільки на 8-й рік стосунків. Ната не приховує, вже зневірилася дочекатися освідчення. Заповітне «так» співачка вимовила на парковці Макдональдсу. Для мене це і була романтика, тому що якби це була якась така стабільна, букетно-квіткова, цукеркова історія, то це було б не про мене точно. Вони таємно побралися у 2016-му, а медовий місяць святкували не на екзотичних островах, а на Чорнобильській АЕС. Подружжя рушило з ночівлею до зони відчуження. У вас з цим містом пов'язана й особиста історія. Дійсно, мій тато – ліквідатор аварії на ЧАЕС, працював на станції з 86-го по 88-й рік. І все, що я знала в дитинстві про Чорнобиль, і глобально – це від батька, і поїздки туди, і така своєрідна нитка через усе життя. Чи плануєте ви з Сашком туди поїхати? Так, обов'язково планую. Це досить безпечно, якщо це діється за правилами, в правильному одязі. Можливо, це буде цього року восени. Є у Нати ще один незвичайний план, який вона хоче реалізувати найближчим часом. Співачка має намір переїхати з Києва, міста, якому присвячувала одну зі своїх пісень. Це моє місто, де безліч протиріч. Ми реставруємо будинок моєї бабусі і дідуся в Чернігові і робимо там музей кімнату дідуся і садибу. Там будинок наш, якому вже 116 років. У цьому будинку без інтернету та зв'язку в оточенні природи Ната з родиною хоче проводити більшість часу. Та переривати усамітнення хіба що виступами та корпоративами. Я хочу жити на 2 міста, спробувати. Я завжди посилаю до космосу якісь такі меседжі всупереч глузду, і вони спрацьовують. Чи спрацює ця затія? Дізнаємось. Та зазвичай всі оригінальні експерименти онуки успішні. Навіть ті, на які вона сама не очікувала. Аплодисменти, всі должны хлопать. Браво, браво, браво!